Поштове відділення акціонерного товариства «Укрпошта», яке розташоване у селі Покровка, обслуговує весь півострів в межах Миколаївської області. Люди проти закриття чи трансформації його. Через це виникнуть незручності, говорять місцеві жительки Сніжана Кравчук та Віра Яновська. Ми все платимо через почту, навіть елементарні оці послуги, що заплатити. Пенсію ми знімаємо вже з карточки, Бог з ним. Але ж землю заплатити було через почту. Посилку лікарства елементарне, діти, що присилали, ми не можемо ніде більше взяти, тому що автобусом передати 100 гривень стоїть. Ми гроші не отримаємо, за світло не заплатимо, ніяку не почту, посилку не отримаємо, кореспонденцію ніяку не отримуємо, абсолютно нічого. Приїжджаємо сюди, по почту звіти здаємо. Другий день у нас йде робочий, ми розносимо кореспонденцію, розносимо пенсію. Листоноша села Василівка Зоя Бородіна працює від цього відділення 25 років. У своєму селі обслуговує 53 пенсіонерів та 4 матерів, які отримують виплати на дітей. Ця робота для неї самої – можливість отримати й додаткові гроші до пенсії. Багато пенсіонерів, багато дітей одержують, газети одержують. Василівка взагалі вона більше усіх сіл одержує газети, посилки, заказні письма, їх іде сильно багато. З нашого відділення теж йдуть багато посилок, люди посилають. І заказні письма, і переводи. Пенсію розносю, привозять пенсію розносю кожному у двір. Дитячі гроші теж кожному у двір, малозабезпечка. У цьому відділенні акціонерного товариства «Укрпошта» працюють одна начальниця відділення поштового зв'язку та два листоноші сіл Василівка та Покровське. Їм надійшло повідомлення про вивільнення до 30 вересня у зв'язку з трансформацією відділень. В ситуацію втрутився міський голова Очакова Сергій Бичков. Півострів відноситься до Очаківської громади. Ми їм пропонуємо. Будівлю ми залишимо за вами тут. Я готовий взяти на роботу листоношу, але тільки б не забирало людину, яка б здійснювала операції з прийому пенсій, передачі, розвозу і так далі. Ми готові на конструктив. Якщо треба буде окрема автівка для листоноші, щоб її возити, ми й це знайдемо. Це соціалка. Вона важлива і ми не збираємося відступати. Це не звичайне село в Україні. Це специфічний район. Вода – найкоротший шлях, а туди 270 кілометрів або до Очакова. Але це нереально. Директор Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Єгор Косоруков говорить, отримував звернення від громади минулої п'ятниці не закривати відділення пошти та надіслав відповідь про те, що його планують лише трансформувати. Також технічно передадуть до Херсонської дирекції. Це оптимізація витрат. Або ми їздимо з Миколаєва 200 кілометрів в одну сторону, або з Херсона, якщо не помиляюсь, 30. Тобто це для суто технічне питання на якості надання послуг, кількості для мешканців населеного пункту Покровка нічого не зміниться. Що може змінитись, це те, що послуги будуть надаватись з, наприклад, коліс або, наприклад, з приміщення міської ради. Переводити отримання пенсії через банківські установи, отримувати картки в банках, переводити сплату комунальних платежів до банківських установ – немає жодної необхідності. «Укрпошта» як надавала послуги, так і продовжує це робити. Щодо ініціативи очаківської влади, говорить, ніяких вказівок від київського керівництва не надходило до миколаївської дирекції. Громада не зможе взяти державне майно на баланс. Нагадаємо, запустити проєкт «Пересувні відділення поштового зв'язку» планують з 1 листопада. Тетяна Макушева, Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.